Парі-матч. Заряджений перемагати. Група здоров'я в білих кольорах сьогодні. Футболісти Аврора Тім 2 у синіх кольорах. Це футболісти саме Аврора Тім 2. І зараз група здоров'я. Непоганий момент, непоганий шанс. Отак. А, непогано. Стає це м'ячо. Непоганий шанс, можна віддати передачу, вирішу сам пробити. Сьогодні бачимо зараз група здоров'я, непоганий вартовий, що віддає передачу, пробиває в цьому шансі. А зараз просто забивають, отак, от 19-19. Сарак. Мояна простріл від Мояна. Там Віпара, проте не заміна гри. Ось так от. А поки бачимо момент, добуває. Показує рефері. Залишається м'яч у Аврора Тім 2. Можна забити. Простріл не забиває. Мояна простріл. Забиває все ж таки шестопало. Кіпер потягнув. І забиває футболіст Аврора Тім 2, 19 номер Сергій Костюшов. Переграють групу здоров'я. Парі-матч. Заряджений перемагати.